Так, дивіться, яка ситуація. Нема просто часу писати. Скидайте це відео, постараюсь швидко розказати. Якщо ми просто цифруємо потім текстом, поки розкидайте всім, тому що зараз це вже важливо. Це в усіх містах згодиться. Не нагнітайте паніку з приводу того, що сепари працюють там в українських формах, тому що це між собою починають підрозділи сильно менжуватися. У них цих форм небагато, все одно 90% піздоти йде на своїх формах, то є все буде понятно. Но для того, щоб определити ДРГшників, їм зараз навіть почали видавати якісь, короче, там довідочки, типу там ГУР виписано, і тебе ну, ти тормозиш тіло, короче, вроді би на формах, якась там довідка, думаєш, хер тебе знає, де перевіряти. Можуть реально бути наші. Но що придумано, як їх перевіряти? Ця інформація, то що вона для них хоч іще похуй, тому що вони вже без зв'язі, вони вже працюють, вони не встигнуть передати, тому розповсюджуйте це відео. Знову ж таки, піздота не встигне зараз виправити помилки. І так, ви зупиняєте непонятних людей, які, можливо, наші, можливо, враги. Взагалі, в цілому зараз нема проблеми, що будьте на стрьомі з усіма, тобто підходимо не так, там, ого-го, коротше, а підходимо спокійно, тобто тримаємо дистанцію, тримаємо, коротше, людях, ну не на прицелі, ну коротше, щоб поки не з'ясуємо точно наші, не наші. Що робить? Перше, питаємо, паляниця, скажи паляниця. Все, тому що гостей зустрічаємо хлібом сіллю, русню зустрічаємо хлібом, блядь, градом і прикладом. Вони, паляниця, не можуть говорити, в принципі, вони патерочні, вони ущербні дегенерати, і жоден москаль в натурі не може виговорити слово паляниця, вони дебіли. От, відповідно, паляниця, якщо тіло не виговорює, тоді бігом, блядь, сука, на пол лежать, блядь. Бігом, братан, ти не можеш виговорити паляниця, на пол лежать. 2 секунди не лежить, по ногах нахуй їбашить. Паляниця, точний контроль. Но, я думаю, ДРГшники працюють, це з окупованих територій, піздота. Або та русня, яка десь виїхала з України, коротше, вони українською мовою більш-менш можуть володіти, або говорити російською без суржика. І по паляниці, якби ти їх так не сильно можеш вирахувати. Це половина ДРГ. Я думаю, такі є, будуть реально довбойоби, які типу говорять по-російськи без акцента, але паляниця не виговорять. Все, значить, це пізда, блядь. Лежать нахуй на землю всім підарам. Далі. Без паляниці. Питаєш, ім'я, прізвище, блядь. Телефон є, на телефоні фото, щось там. Це якщо ситуація стрьомна. Він каже, блядь, братан, у нас війна, який нахуй телефон, а я тебе знаю, хто. Я говорю, братан, у нас війна, яка нахуй різниця, хто ти скриваєшся, ім'я, фамілія, отчество, блядь, давай, називайся сам, я назвався, ти назвись. Воно в адреналіні буде говорити, Парховенко Сергій Вікторович, ти кажеш, заєбісь, я, блядь, коротше, Карасів Ген Васильович, своє ім'я, блядь, позабув уже, блядь, коротше, він каже, да, блядь, ти кажеш, мать є, він каже, я нахуй мать, я говорю, блядь, у мене є, назви, мама є, він каже, мама умерла, блядь, хорошо, папа є, блядь, папа умер, уже стрьомна яка-то хуйня, братья, родичі, блядь, а єсть дядя, блядь, брат, єсть, нема, блядь, тетя єсть, нема, жена єсть, якщо він 40 років, блядь, немає жени, папа-мама умерла, дяді нема, це вже стрьомна хуйня, блядь, хтось должен бути. Він не розуміє, до чого ви ведете, тому це важливо, це подовольчий етап. Тобто паляниця сказав, блядь, паляниця, да, там, як звати, блядь, не скажу, говорю, я назвався, ти назвись, ми перевіряємося, давай, ситуація стрьомна, війна, от кого ти ховаєшся, блядь. Назвався, ім'я, прізвище по батькові, він, ти, питаєш, чи єсть родичі, далі, питаєш, в соцсетях єсть. Він каже, ні, блядь, нема, ти що, удалився, блядь, війна, кажеш, заєбісь, блядь, родичі єсть? Каже, нема, що нема, ні дяді, ні брата, ні тьоті, блядь, нікого. Все, блядь, це стрьомна хуйня, пацани. У 1% людей буде, от у мене всі хінди, кого нема в соцмережах, але у нього будуть родичі, хто є в соцмережах, у всіх. А таких у вас кінтов, хто без соцмереж, якихось військових професіоналів, а просто соціопатів, у вас буде їх там 1-2. Відповідно, якщо тіло, от стоїть 2-3 тіла, або навіть просто один з них, що у нього нема родичів, блядь, нема ні в кого соцсетей, друзей нема. Це дуже стрьомна залупа. Це вже срата, якщо він говорить українською, тоді, якщо це якісь погані умови, тоді, братан, давай, опускай оружие, тому що до тебе серйозні є питання, блядь. Дальше. Ще працює. Коли розпитуєте ім'я, прізвище родичів, спитайте, звідки він, якого міста. Тому що потім залупа вам може називати, да от у мене друг є, і він називає Черкас, це якийсь у нього був, блядь, довоєнний якийсь коріш. Ні, нам треба з того міста, де він каже, що він приїхав, тому що він не буде казати, що він з Києва. Він не буде казати, що він з Черкас, якщо це в Черкасах, наприклад, віжу, де був Харків. Він буде говорити Кіровоград, тому що в Кіровограді ви не будете знати вулиці, ви його не зможете заловити. Відповідно, в чому йде прикол?
питайте місто, питайте прізвище по батькові, питайте, як звати там маму, папу, і, коротше, там друг, брат, і щоб знайти соцмережі. Якщо у тіла є реально там у соцмережах, хтось він там називає, може бліфувати, связь не ловить і так далі, ну, ви, ну може наїбати, но тут уже буде 0,5%, хто зможе наїбати, тому що інший буде нервничати. Буде, да, мама, там Марина Михайловна, там є страничка, там, то есть він буде дивитися, ти будеш бачити, що уже він себе веде стрьомно. Тому що, ну, мене спитають, є в соцмережах, є, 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 той, той, той. Тобто це дуже просто перевірити, якщо тіло починає тупити. Далі, є ще, придумали ми систему, як упіздоти зрадників з окупованих територій, яких сюди закидають, як діверси, говорять українською мовою, як опізнати, що вони не з України. Піздота, скоріш за все, це вам допоможе. Будеш і не знати ключову тему. Братан, де поповнить монобанк без комісії? І воно скаже, блядь, так он же там. Ні, як називається ця хуйня? І, блядь, тому що поповняшка тільки айбокс. Тільки в айбоксі поповняє без комісії. Ну ладно, він може бути десь там, короче, в натурі, це може бути наш тіп. Ну якщо дивіться, якщо він не знає, де поповнить монобанк без комісії, якщо він, блядь, у нього немає соцмереж, якщо у нього немає родичів, це хуйова дуже історія. Окей, монобанк без комісії, раз прикол, другий прикол, де відділення монобанка? Або можете питати, де головне відділення монобанка? Головне відділення монобанка де? В Києві! Тому що в Києві немає відділень Монобанка. Монобанки взагалі немає відділень. І це, в принципі, більшість з вас знає. Реально 80%. Якщо ви ловите от тіпа, якому 25 чи 30 років, там, він грамотно говорить, там, шустрий, бистрий, і він, блядь, не знає про Монобанк, це тоді нереально. Да, якщо це буде там в нашій формі якийсь странний дід, дід ще може бути справжній наш дідусь якийсь там, дівер з Гуровський, і він там не знає Монобанк. Але якщо це молодий, умний чувак, короче, виглядає, все там не тупий, там такі, видно, що не дебіли, він не знає цих нюансів, це дуже стрьомно. Тому ложимо мордою в асфальт. Поширюйте цю інформацію, воно допомагає реально працювати. Телефони у всіх діверсів будуть чисті, телефони дивитися немає смисла. Тому що будуть чисті, ну і це логічно, що їде без телефона. Далі, що ще є прикол, якщо в місці стрьомних подій ви знаходите цивільного піздюка, коректировщика, московський патріархат, тобто людина, службовець російської структури, московський патріархат, все, пацани, це, блядь, мінус, 100%, блядь, ця піздота ніде лишньою і так просто не буде стоять, 100%, вони, нахуй, там половина в них і так, сука, підери кадрові, блядь, понабирали уйобка, блядь, з Чорноморського флота, блядь, відправляли в Черкаську область, оцю піздоту просто випалюйте під корінь. Далі, якщо ви ловите гуся, не воєнного, а просто, блядь, я на велосипеді, то все, тут тоді, що перевіряти в мобільному телефоні? Соцсети, сообщення, нотатки. І це може бути там, в соцсетях у нього там, блядь, одні тілки, в нотатках нічого нема, і ти думаєш, і телефони дзвонить хер знає кому. Ну і там якийсь він українець буде, допустим. Дивишся історію відкритих сторінок браузера мобільного телефона. У любого їбаного в жопу сєпара буде там купа новин, типу він читати російські сайти буде. І це буде показувати дуже стрьомну тему. У них у всіх ти це знайдеш. Тому що вони читають, вони надрачують на те, що от ми вже прийшли. Ти у нього це знайдеш в історії, пошуки. Він буде там, там щось там. Ну коротше, це можна подивитися. Це, ну, це вже довгий процес. Я кажу, це коли конкретно вже ви берете в розробку затриманого. Що ще важливо? Що ще важливо? Якщо приймаєте тіло, останні дзвінки, куди він дзвонив, або месенджери, і теж на телефоні, якщо у нього месенджер, от у цивільної людини месенджер, в якому нулячий, то есть там немає, короче, ну, повідомлень, це дуже хуйово, пацани, тому що, ну, не буває таких месенджерів, це значить створений новий аккаунт, на що ти створив новий аккаунт, под що? Це стрьомно. Особливо теж телефони, які полупусті, нічого немає, це теж. Це стрьомний признак такого тіла лучше за ухо. А в принципі, вже можна працювати прикладом. В зоні бойових дій, якщо ви берете людину, яку сказали коректировщик, і він щось там тупить, коротше, нічого не може вспомнити, ні свої соцсети, ні паролі від пошти, емейла, тут уже може працювати пан приклад. Тому що росіян треба зустрічати хлібом, радом і прикладом, нагадую. Ну, дивіться, поки що про такі розповсюджуйте це, не важливо, що це побачить русня, вони не встигнуть завести соцмережі. Вони вже групи працюють вже, вони всі закинуті в Україну, їм не встигнуть донести. Паляниця, де, звідки, хто ти, родичі, соцмережі, монобанк, відділення, телефони, якщо це будуть це не бойовики, а просто підозріли, телефони, дивимося, пробиваємо там, копаємо інформацію. Все, удачки. Ну що, скоро, думаю, їм дамо пізди, дивіться.
Що ж я хочу на останок сказати? Якщо нас б'ють, то це охеренно, тому що ми загинули на священній війні. Причому такі не просто десь там маленький конфліктик, а така війна, що ну мать його йоб. Якщо ми виживемо, це взагалі піздець охуєнно. Тому я не бачу в цій історії мінусов, тільки плюси. Слава Україні! А ну давай заряд! Слава нації! Смерть ворогам!